Одним із елементів занять стала доставка берегових груп до місця виконання завдань. Бійці, лежачи по обидва боки швидкісного човна, за сигналом командира підрозділу десантувались у воду на швидкості 16 вузлів або 32 км на годину. Далі, поділившись на групи, підрозділ перейшов до інших завдань. Водолази приступили до обстеження дна та підводних фортифікаційних споруд Одеського порту, а берегові групи виконували вправи на витривалість. Зараз на даному етапі працюють дві пошукові команди та виконують дисципліну як плавання на 5 кілометрів берегової групи. Водолази йдуть на розстоянні видимості 4,5 метра друг від друга, на розстоянні від поверхності дна в 3 метрах. І іщуть в своєму секторі проти підводно-диверсійні сили та засоби. Такі тренування з підрозділом проводяться постійно. Також бійці вчать стрибати з парашутом, приводненню з гелікоптера безпарашутним способом та багато інших специфічних завдань, які вимагають від військових високої фізичної та фахової підготовки. Незважаючи на усі складнощі, ці хлопці завжди чудово справляються з усіма завданнями, які їм довіряють.